наші стосунки між Україною і Польщею, щоб виразитись дипломатично, зараз не в найкращій формі. І це неприпустимо, тому що ми не просто сусіди, ми не просто близькі, а ми ті країни і народи, які пережили дуже багато в минулому, і які мають робити все для майбутнього. Я розумію про необхідність історичного діалогу, і це ціную. Тільки ми не можемо жити тільки історією. Ми повинні навчитись творити історію і жити майбутнім, і творити це майбутнє. І тому я переконаний, що ми знайдемо в собі внутрішні сили для того, щоб продемонструвати всім. В тому числі і Росії, яка тільки аплодує від напруження між Україною і Польщею, що ми сильні і мудрі. І ми нікому не дамо розколоти українсько-польську єдність.